Україна переживає важкий час війни, і багато людей відчувають психологічний тиск, страх майбутнього та не мають сили виконувати буденні справи і працювати як раніше. Подолати страхи майбутнього під час війни та знайти сили і працювати попри війну – завдання надзвичайно складне, але можливе завдяки внутрішній міцності та ретельному плануванню. Замість того, щоб бачити майбутнє як загрозливе, важливо розглядати його як виклик, що може дати можливість виявити справжні потужності, відкрити в собі можливості для нової діяльності або вдосконалювати стару. Неля Горчинська, головна медсестра Бровальської лікарні, не дивлячись на свій емоційний стан, працювала, допомагала людям, які постраждали від військових дій. Медики цієї лікарні заступили на зміну, яка тривала понад місяць. Всі приклади, які ми розбираємо в наші відео, це реальні історії українців, які фонд збирає та зберігає в музеї «Голоси мирних». Подивитися їх можна за посиланням в описі під цим відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, «Голоси мирних», дивимось. Найважчі дні – це дні, коли ми тут проживали. Коли в тебе в колективі знаходяться підопічні, можна сказати, діти твої, да? От, в яких сім'ї в окупації. І вони бігають, дзвонять, дозвонитися не можуть, плачуть, заспокоюєш їх. Ну, ти, ну, вони встають і стають працювати. От так як емоції, да, вони там плачуть, ховають ті сльози там, і хлопці, і дівчата. Дуже багато було таких, що залишилися на роботі, вибрали пріоритет роботу. А родини залишилися в окупації, які теж не могли виїхати. Робили все неймовірне. Лягли спати, спокійно, лягли спати, тривога, піднялися. Поступають пацієнти, ніхто не дивиться, хто на сутках, хто там повинен відпочивати. Працювали всі, не було такого, що там я не піду, бо я там втомився, не було такого. Втоми не було ні в кого. Наша робота сама себе не робить, тож, незважаючи на війну, треба працювати і далі. Але людина так влаштована, що не може працювати в одному режимі. Періодично відбувається занепад сил, опускаються руки і зовсім не хочеться нічого робити. Хочу дати психологічні поради, як попри військові дії допоможуть вам знайти собі сили і мотивацію працювати далі. Працюйте крок за кроком. Не робіть зразу величезних план, адже наш мозок з вами і так працює в режимі посиленого завантаження. Спробуйте крок за кроком. Все фіксувати. Це я зробив та згодом змогу ще зробити. Усвідомлення власних досягнень вам дасть енергію для нових справ. Бажано завжди знати мету, до якої ви прямуєте. Це працює як мотивація. Наприклад, раді чого я працюю? Я заробляю кошти, і в цьому полягає моя мета. Реальна та розумна ціль додасть нам мотивації у той час, коли новини навколо, м'яко кажучи, не надихають нас. Відчувши сильну втому, спробуйте перемикнутися і трохи відпочити. Книга в ліжку, ваше хобі, домашні улюбленці, хатня робота або гарний фільм – оберіть те, що допоможе вам відволіктись, а потім знов повертайтесь до роботи. Думки про війну збирають частину нашого ресурсу, і це впливає на продуктивність нашої роботи. Щоб розуміти стан своїх внутрішніх сил, прислухайтесь до свого організму та приділяйте достатньо уваги фізіологічним потребам, зокрема, догляду за тілом та сном. Ніколи не забувайте хвалити себе за те, що ви зробили, заплановане, за те, що справляєтесь із поставленими перед собою задачами. Похваліть себе за навички, які у вас добре звинені, та почніть діяти. Ніколи не сумніватися в собі. Сумнів у собі та своїх можливостях – поширена причина втрати сили і небажання щось робити. Нагадуйте собі про свої досягнення та переваги. Зосередитися на вирішенні проблеми. Тут важлива концентрація не на самій проблемі, а саме на її вирішенні. Продумайте всі можливі варіанти. Кожного дня аналізуйте, що ви зробили, що у вас вийшло дуже гарно, а що ні і чому не вийшло. Чи ви були втомлені, чи не було настрою, а може вас відвлекла якась інша справа. Завжди робіть аналіз своєї діяльності. Так ви легше будете себе розуміти. Сподіваюсь, ці поради стануть корисними для тих, у кого немає мотивації та сили щось робити у воєнний час. Ви та ваші близькі можуть пройти онлайн-тест
«Травма війни», на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, наскільки ви самі виявилися психологічно зачепленими такими подіями, свідками яких стали в зоні бойових дій. Розповідайте свої історії для музею Голоси Мирних, фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!